мені було, коли нянько прийшли на війну рік. Та я нянька не знав нич. Ну, а потім, кілька тому, Марія, у 53-го року я хворів. Yeah. Ну, ти знаєш, як ото є ночіляння, як ото усе хворе на ліках. Yeah. А тепер нам вже забонта віла, або вже й роки, дуже тяжко. Та тут, слухай, усе на ліках, ну, ти знаєш, як ото це жило. Усе у куроті, у нужді, у шитким все старий. Кожного поклич, помій все чи ні, помій то чи ні, слухай, Марія. Деда, що є, та слухай, а не у шитку. Ну, ти знаєш, ось жилося тяжко. І вони. Дуже тяжко. Така мала була, та йшла до тітканці, до Миколихи, сокотити кузу. Раз у тиждень усе. А сміятися мож? А її дівки. Мож. Їхні дівки робили у Сваляві. Тобто машина возила учі туди на стройку робити. А в суботу все приходили. Та мені все буханку хліба за ото дали. Та так і сме жили. Нянько вмели. Тяжко. Айно, 52-го року. Та такі сме. Малися обстали двоє. Ну, та тяжко дуже сме жили. Це тяжко. Хотіли люди йти в колгос, коли прийшли руські, розкажіть. Дуже не хотіли. Та й тіряли їх і всякого. Бо нянько не хотілися підписувати. Бо казали, що то вони читали щось, що то кітця підпише, та то щось недобра вістка. Ну, та не підписувалися, та дуже тяжко це жило. Були у нас хащі, там коло вуйка Зерути на березі 25 дубів було, черешень, та то вони не рубали, аж діти підростуть та вчинять хижу велику. А ото колгос як настав, куди стали рубати, та все повозили гет у шитко. Повозили в колгос, і акацви були над потоком, 7 возів акацвів повезли. Такі грубі дуже були, там у нас є участок, і тепер ще стоїть, ні кося, ні построїв. Де? Ну, коло вуйка Зерути, там за дуйка Зерути, ну, там наша земля, мамчина. Ну, та що та, дуже тяжко сме жили. Тяжко ся жило, тяжко. А пак як колгос ся вже організував, ну та, кажуть, єдиноличники, та то стали, та всю землю подрубували в городах, лише по 15 сотин єдиноличникам лишили. А вже пак як їм ся віддала, та пак вже отець робив у колгозі, та туди вже прийшли, та туди нам вже землю дали 25 сотин. Ну, то вже так. А розкажіть, яка була школа? Чи ходили сте в школу? Щось тися вчили туди? Ну, пак я слухай. Пак Марія, пак я у школу ходила, його слухай. Василю не говори. Я вже і то забила. Бо знаєте ж, 7 раз бути під наркозом. Ну. Операції. Руки пролежала на голову. Ну. Руку коргазі. 8 місяців вдома. Оттуди постійно на ліках по докторі і до нижнього не по докторі, і по докторі, і по докторі. Ну, та знаєте, ж, часто це живе. Сотини не орю, а не грама.